Свято Миколаїв вже прийшло до нас. Здійснилися всі мрії Миколаїв у нас. Здійснилися бажання всієї дітери. Він приніс малятам дарунки свої. Один за одним діти натхненно розповідають вірші Святому Миколаю. Той їх уважно слухає, а потім нагороджує подарунками. У торбі їх багато. Іскри. Подарунки для слухняних. Невеличкі подарунки. І обов'язково тут моя фотографія, щоб діти згадали. Для неслухняних у мене різочки. Сьогодні щось не дуже багато, напевно, дуже слухняні будуть. Розмістився Миколай у музеї Сканцині. Його тимчасову домівку облаштували у старому Лемківському храмі. Атмосфера тут відповідна. Ялинка, святкові вогники. Бородань сидить у великому кріслі. Та не тільки роздає подарунки, ще приймає листи. Нехай святий Миколай принесе воїнам броніки, дрони, силу боротися, незламність. Ми вас любимо і чекаємо з перемогою найскоріше додому. Цікаві бажання в дітей. Більшість листів не для Бородання, а для військових. Діти приносять їх, аби Миколай передав побажання воїнам. А ще цього разу тут у резиденції святого ще й збирають кошти на подарунки армійцям. Резиденція Миколая в Шелестівській церкві. Цього року ми розширили її, скажімо, такий часовий термін. Акція триватиме з 4 по 12 грудня, де всі бажаючі разом з дітками можуть прийти до Миколая. Акція вже діє втретє, і вона є благодійною. Кожного року ми збираємо благодійні внески, кошти на якусь конкретну справу. Цього року ми збираємо кошти для Збройних сил України. Навідатися в гості може кожен охочий. Локацію облаштували працівники Закарпатського музею архітектури та побуту. Їх мета – зібрати кошти та подарувати дітям чудо. А наймолодші відвідувачі свято вірять у нього. А святий Миколай переконує, вже дуже скоро в Україну прийде час здійснення бажань. Бажаю нашій Україні миру, процвітання, всього самого найкращого. Перемоги чим скорішої.